Коротше, жорстко я ошибся з стороною колеса, коли я провіряв вчора. Мені показалось, що з правим проблема. І я розбирав праве колесо, дивився, що там. Ну, піднімав його, а потім плюнув, думаю, та з колесом все нормально, редуктор крутиться, значить все нормально. А що шелестить, не знаю. Ошибся я. Ось тут щось у нас шелестить. Там ілі колодка відпала, ілі я не знаю, бо колодки я нові ставив сюди колись. Ілі колодка, ілі щось попало, ілі ще може мішати ручника, там пружинка. Так що є проблема, ось. От, оце воно. Проблема є, і вона здесь, це вже радує. Тільки яка, я пам'ятаю, там була проблема, що терся, черкав об болти отут, внутрі. Там така пружинка, от, іде на трос ручника. А як я нові колодки ставив, то колодки були що? Такі товсті, що в мене не налазив барабан, що мені прийшлося, я там раніше підварював на одному речагу, щоб він натягував сильніше, щоб пружинка не торчала. А я його спілів, бо нові колодки не влазили. А оце ж колодки, мабуть, зносились, і воно тепер опять болтається там. І, коротше, може бути пружинка, а може щось попало. А може колодка відпала. Якщо колодка відпала, вона могла там жорстко заклинити колись. Знімаємо. Зняв барабан і бачу, що кріпеж оцього рычага відвалився. І він у нас отут просто болтався. Ось шайба. Ось воно терло об барабан. Отут він у нас кріпиться. Тобто у нас колодки не відпускали. Ну, кстати, чи не відпускали, чи це. Ну, оце ось болтається. Ну, воно це зараз виїхав. А оцей кріпежик, він ось фіксується шплінтиком таким, як проволочка. І оце він відвалився чого-то. Ну, в принципі, нічого критичного. Зараз поставлю на місто його. Тільки, по-моєму, його на місце треба ставити, коли немає цієї пружини. Тобто пружину знімати. Коротше, причина знайдена, шума. І вже радує. Наш редуктор ще годний. Ура, ура, ура. Так, в принципі, все поставив на місце. Знімав тільки нижню пружинку, щоб опустити це все. І єдине, я не знайшов шплінтика штатного. Такий, як штатний, тоненький. Є тільки там для шарових опор, вони товсті не влазять. Ну, знайшов проволоку таку жорстку, хорошу. Зробив. Зараз смажу тут оці всі ці міста, що касаються. Підсмажу і будемо собирати. Напомню, полуось я тут міняв. Полуось тут. Да, з цієї сторони в мене виїжджала год назад. Півгода назад десь. Почти год пройшов. Тут полуось нова. 3000 гривень стоїла. І все у нас крутиться тепер нормально.